Територія перед магазином «Прогрес» на вулиці Сліванській – одне з 20 місць санкціонованого продажу ялинок у Тернополі. Вижнівчанин Григорій Баранюк торгує ялинками 10-й рік. Цього року привіз на продаж майже 150 ялинок та ялиць. Є різні ціни – від 25 і до 500 гривень ялинка коштує. А продаються ялинки чи ні? Ну, слабше, як того року. Люди не мають грошей. Так що ялинки, чим далі, тим менше виписують, так що трудно. Законно виписуємо кожен рік документи в одному і тому самому лісництві, так що привозимо. Вони очищають ліс від прорідження і так ялинки привозимо сюди, не рубаємо самовільно. Держінспектор Олександр Вітряк перевіряє, чи є чіпи на деревах. Вон маємо бірочку. Прокоментуйте нам, так, бірочка. І як ми можемо її достовірність чи що перевірити? Є для перевірки бірки два сайти. Один можна скачати з плеймаркета. От є така ялинка інфо. Вводите, її відкриваєте. З'являється віконечко. Для перевірки введіть номер бірочки. Перевіряємо. Ні, я виписував. Висвітлюється таке віконечко. Вітаємо, ялинка легальна. Тобто вона придбана по всіх нормативних документах. Інший сайт, це треба вже заходити через інтернет. Ялинка інфо. І сайт ukrforest.com. Знов-таки висвітлюються вікна. Тобто це кожна людина може собі зайти на той сайт і перевірити? Легесенько, так. Кожна людина. Вводимо той самий номер бірки. От маємо. Звідки походить ялинка? Обласне управління Чернівецького УЛМГ, Карпатський держспецлісгосп, ТОВ «Шепіц». Далі звіряємо інформацію з документами. Звіряємо ці дані, які ми взяли з інтернету, тепер по їхніх документах. ТОВ «Шепіц». Печатка. Вказано, скільки відвантажено. Ялинок так само. Розміри ялинок. Розміри. Маємо, будь ласка, документи. Так само. Які бути додається протокол радіаційного дослідження, тобто, щоб бути впевненим, що ви додому принесли нормальну, здорову ялинку, не заражену. Вона зрізана в лісі, на плантації, в екологічно чистих умовах. Тобто в неї шкідливих речовин немає. Фактично все. В даному випадку порушень природоохоронного законодавства я тут не вбачаю. Олександр Вітряк каже, покупці мають самі дивитися, чи є відповідні позначки на деревах. Тернополянин Олег прийшов за ялинкою. Чоловік свого прізвища не називає. Ви прийшли купувати ялинку, але ми за вами спостерігали, ви не поцікавилися, чи вони законно продають чи ні. Не поцікавився. А чому? Вам все одно? Це не моя справа цікавити, що вона законна чи ні. А я як споживач плачу гроші і купую. А ті, хто перевіряє, то мають контролювати цю ситуацію. Це моя думка така. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.